Привіт, друзі! Я вам хочу показати круту, красиву базову сумочку для дівчинки від бренду H&M. Вона схожа на ось таку базову модель Chanel. Дуже класно виглядає. Маємо ось таку штучну шкіру. Зручно розчувається з допомогою дупучки і одне велике відділення. Сюди вмістяться всі важливі речі для прогулянки. Маємо класний ось такий тонесенький ремішок, він не регулюється, йде з цепочкою. Справді дуже крута, легесенька, дуже-дуже класна стильна сумочка, не менше Chanel. Її можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Перед покупками не забудьте заглянути в таблицю реалізації. А я вам бажаю вдалого шопінгу!